Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Цього тижня Верховна Рада розгляне зміни до Конституції та виборчого законодавства. На частковій зміні системи наполягають самі депутати. Про те, чи буде політика України такою, як цього очікує громадськість. Сьогодні про це ми говоримо з координатором Львівського Євромайдану, громадським активістом Романом Брезіцьким. Вітаю. Також з нами член наглядової ради при головному управлінні МВС у Львівській області Наталія Куба та економіст Володимир Харко. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Романе, розкажи, почнемо з молоді, так, з молодого покоління. Яких змін очікує, власне, молодь зараз в новій країні? Ну, звичайно, що після Майдану ми маємо доволі багато векторів, які ми б хотіли змінювати, але насамперед, можливо, вартує починати із максимального реформістського підходу з точки зору децентралізації влади і якомога зменшення влади в одних руках чи в одній державній структурі. І це насамперед те, що ми і вимагаємо у змінах до Конституції – децентралізації, тобто обраність керівників, створення виконкомів, більша така економічна незалежність регіонів – це насамперед. Так? Друге, те, що ми вимагаємо, це є, звичайно, зміни до виборчого законодавства. І нещодавно, у зв'язку з цими подіями на Сході, знову ж таки зібрався у Львові Майдан. Це останній раз так люди збирались на 40 днів в пам'яті Небесної Сотні. І до президента одна із чітких заяв, які Майдан підтримав і дуже відверто сприйняв, це, власне, негайні парламентські вибори, де насамперед повинні активно туди вливатись молодь, в місцеві органи влади, насамперед майданівці. Ось, і ми очікуємо відкритих списків і цих, власне, негайних виборів у Верховну Раду і місцеві ради. Але додам, що попри це, те, що стосується молоді, ми маємо дуже багато проблем. Це соціальний напрямок, це є здоров'я, це є сім'я, це є працевлаштування, але це вже похідні проблеми після того, коли ми зможемо отримати фактичну владу на місцях, так як природньо воно має бути, а не так централізовано, як і зараз. Коли ми зможемо переобрати органи фактично влади, тоді ми зможемо і вирішувати інші проблеми, але в жодному випадку не в тому складі, в яких ці органи є зараз. Тому що найпростіший приклад на Сході зараз в органах влади і в представницьких органах, тобто в радах, є ті представники тих сил, котрі допомагають тероризму. Тобто це неприпустимо і це ми очікуємо, власне. Дуже багато зараз є, власне, розмов на ту тему, аби до влади приходило молоде покоління, так, і багато суперечок є стосовно того, що молоде покоління ще не готове. Як зараз? Чи виходить співпрацювати з тим старшим поколінням, яке зараз формує ту владу, так, яке зараз є при владі? Тобто, чи є контакт? Вацлав Гавел казав щодо молодих, краще 5 років битих колін, але результат, аніж 50 років саботажу на противагу до, так би мовити, старших чиновників, так, котрі з тими методами будуть діяти. Відверто скажу, молодь готова, молодь ініціативна. Я особисто часто не знаходжу собі місця в середовищі старших політиків, навіть локального рівня. Інші підходи, інші цінності, бачення. І відверто, я думаю, що молоді люди готові заходити і готові керувати, тому що вони це пройшли, вони страждали. Насамперед, ця молодіжна категорія була найбільш ініціативною. І скажу вам так, молодіжне середовище готове заходити, вводити європейські принципи. Ми споглядали, ми бачили те, що триває, яка була влада через те. Звичайно, ми не будемо в жодному випадку працювати так, як було до того, але додам, що десь по тій чи іншій мірі нам вдається працювати з старшими представниками, з тою перехідною владою, котра є зараз. Але це тільки через те, що ми можемо згуртуватись. Тобто є свисток, ми можемо згуртуватись, можемо далі тиснути. Але в жодному випадку не через те, що от ми є молоді, ми якісні. І відверто відчувається ця скляна стеля, де ми бачимо, куди йти, хочемо кар'єрного зросту, але щось нам не дає. Тобто справді є до молоді таке, я б не сказав, що зависне ставлення, але воно утискається, і ці ліфти соціальні доволі складно діють. І Майдан повинен був їх розжати, і я думаю, що зараз над тим іде робота. І через те, одна з вимог Майдану, котрі молодіжне середовище максимально тисне, це є оці вибори, де молодь однозначно повинна
заходити молодь майданівська з новими цінностями. І я думаю, що так і буде, бо ми все ж таки готові перебирати значну частку відповідальності за долю країни на себе, тому що ми це починали, ми не просто патерналісти, щоб споглядати, коли з боку хтось робить. Ми є активні, ми готові включатись, і ми будемо за це бороти, звичайно. Дякую, Романе. Пані Наталію, розкажіть, на вашу думку, які реформи в Україні мають бути першочерговими? Ну, насправді, те гасло, яке звучало на Майдані весь час, так? Тобто зміна системи, а не зміна облич, це є, в принципі, от таке глобальна, так? Тобто глобальна потреба змінювати систему повністю, так? І насправді ми можемо пріоритизувати якісь компоненти цієї зміни, але, ну, якщо говорити, наприклад, мовою бізнесу, так? Тобто побудова якогось успішного бізнесу, успішного процесу, вона полягає не лише в ідеї, наприклад, так? Не лише в кадровому резерві, не лише в професіоналізмі, в мотивованості людей, не лише в грамотній побудові процесів, а в усіх цих компонентах, так? Тобто як вони будуть гарно збалансовані. І насправді ми можемо говорити, якщо в контексті реформ, про те, що кожен компонент держави, кожен компонент, кожен сегмент, він має бути реформований. Тому що з чим ми стикалися в останній час і, ну, більш ніж тривалий, це те, що куди не потикнешся насправді, там і не працює, так? Тобто будь-яка державна структура, організація, якісь соціальні сервіси, ну, вони просто не існували як такі. І вся система, власне, була заточена не на якісь оці державні сервіси, не на забезпечення безпеки державою, а на, скажімо, накопичення, так, тобто певного капіталу, певних благ для людей, які опинилися на вищому соціальному щаблі, які, власне, цю систему так і налаштовують. Тому йдеться про масштабні і глобальні зміни, які будуть тривати, ну, далеко не один рік. Я навіть думаю, що, можливо, це вимірюється і десятиріччями. Але, звичайно, що є якісь такі от системні пріоритети. Як, власне, було озвучено, це є децентралізація, так, тобто це є зміна певних конституційних порядків, це є, власне, скажімо там, зміна виборчого законодавства, але і загалом, так, тобто для чого, ну, тобто ми казали так, що хто вийшов на Майдан, так, тобто це є інтелігенція, це є, скажімо, люди, які є самі носіями якоїсь компетенції, якихось бачень і експертних думок. І зараз ви знаєте, що є ініціатива, яка називається «Реанімаційний пакет реформ», яка об'єднала багатьох експертів з різних середовищ по різним напрямкам, які працюють синхронно на цілісну зміну законодавства. Тобто це є і, скажімо, там економічна складова, і охорона здоров'я, і, скажімо, навіть там метрологія, стандартизація. Тобто дуже-дуже багато компонентів, де експерти об'єдналися для того, щоб напрацювати конкретні пропозиції, для того, щоб нормативно-правова база відповідала тому запиту, озвученому на Майдані. Звичайно, що ми можемо говорити конкретно, що окрім оцих озвучених компонентів, важливою є реформа правоохоронної системи. Тому що будь-які хороші пропозиції, будь-які хороші нормативно-правові акти, вони будуть працювати тоді, коли буде охорона, власне, цього права, так? Коли буде забезпечуватися, власне, певна мотивація і відповідальність за виконання чи невиконання. Тому ми можемо говорити про те, що це є одне з ключових питань реформування. Тобто це є повністю зміна правоохоронної системи, яка включає і міліцію, і суди, і прокуратуру, і Службу безпеки України, так? Тобто всі ці основні організації. Якщо говорити конкретніше про правоохоронну систему, ну, просто вона має запрацювати, так, врешті-решт, тому що можна казати, що так само, як і інші якісь державотворчі структури, вона просто не працює, вона не налаштована на охорону права, так, на запобігання порушенню цих прав. Тому тут має відбутися така докорінна зміна, насправді. Це має бути зміна системи чи зміна повністю персоналу, всього особового складу? От як ви це бачите? Я бачу це як два нероздільних компоненти, насправді, інтегральних цієї зміни. Тому що, ну, я думаю, прозвучить, так? Тобто момент, який називається люстрація, так? Тобто це є повне очищення людей, які все-таки є носіями певних цінностей, бачень і цілей, так? Тобто це мають бути люди, які здатні до цих змін, так? Тобто які здатні виконувати оці запити,
запити суспільні. І, звичайно, що це є зміна нормативно-правової бази, щоб ми не могли сказати, що ага, людина приходить, вона така хороша, але вона стає частиною певної системи, яка певним чином працює за певними правилами, і вона вже не може діяти інакше. Так? І це стосується навіть кадрових якихось змін, так? Оскільки зараз ми все-таки перебуваємо в межах тієї нормативно-правової бази, яка існує, то часто ми навіть не можемо виконати оцей другий компонент, про який ви говорите, і змінити оце от кадрове наповнення, тому що формально система не дозволяє цього зробити. Так? Тому це має бути синхронізований процес. Я додам щодо цього з практики. Насправді те, що відбувалося на Майдані, те, що відбулося на Сході, в першу чергу це є негатив, недопрацювання, гнилизна, в першу чергу правоохоронної системи. Я чітко пам'ятаю, коли ми ще перед подіями, перед мирним походом на Верховну Раду перед 19 лютого ще вивозили за Гамаліївку перших міліціонерів, які відійшли від цієї системи і везли туди охороняти, допомагати майданівцям. До чого я веду? Там є проблиски насправді. Але навіть зараз у Львові гнилизна повна відбувається, чесно. Ми десь трошки верх поміняли, але на місцях ми дуже незадоволені. Ми дуже часто працюємо з правоохоронною системою. Через те по міліції я особисто займаю позицію, що тотально потрібно міняти навіть персональний склад. Хоча багато беркутівців львівських є зараз на Сході. Це я їм віддаю належне. Друге, по виборності по судах був прийнятий закон щодо виборності суддів. Це було дуже швидко. Це кілька днів. Судді зібрались в півзакритих кімнатах і переобрали тих же самих голів суду, які є. Через те ці швидкі непродумані такі реформістські закони – це не варіант. Це потрібно тотальний підхід реформування. Через те ця проблема буде справді стояти дуже довго, але це має бути дуже системний підхід. Це зміна системи, це зміна кадрів. Але з іншої сторони, це, звичайно, наповненість новими кадрами, це збільшення оплати. Через те, це дуже важке питання, але те, що стосується правоохоронної системи, це потребує вже і негайно. Але додам, що принаймні на теренах Львівщини контакт з громадськістю є, він відбувається. І якщо міліція, наголошую, не реформується навіть десь в певній мірі на місцях, тоді громадські органи правопорядку будуть просто це заміщати, однозначно. Так, ну повернемось ще до цієї теми, пане Володимире. Яких змін потребує українська економіка, аби нарешті ситуація в країні стабілізувалась? Насамперед потребує правил гри. Якщо ми говоримо, і Україна визнана, до речі, економікою ринковою, то зрозуміла річ, що у всіх буквально сферах повинні діяти закони ринкової економіки, принцип попиту і пропозиції. Це означає, що будь-які пільги не можуть бути на папері, вони повинні бути монетизовані. Тобто кожен споживач повинен платити. Питання, як це буде покриватися, ця оплата тих послуг, тих чи інших, навіть соціальних послуг, це вже інше питання. Але в будь-якому випадку це повинно здійснюватися живими грошима. Тобто, щоб на ринку тих чи інших послуг кожен споживач розпоряджався конкретними грошима. Чи це буде через картку, чи це технічні моменти. Але він повинен мати гроші, а не папір, що в нього є право скористатися проїздом, в нього є право там на такі чи інші пільги, на таку-то знижку. Це зовсім не відповідає системі економічній системі ринку. Тому першим ділом це потрібно зробити. І тоді будуть всі сфери в рівних умовах. В тому числі і соціальна сфера. До речі, в тому числі потрібно доходити і до інших сфер, і до культури, і навіть до релігії, от так, як є в Європі. Коли особа добровільно, от в межах певного відсотку, декларує, до якої конфесії належить, вона відраховує ці кошти. Якщо вона не задекларувала конфесії, кошти там з прибуткового податку, з податку доходів, відраховуються на харитативні цілі. Але кожна особа знає, вона здійснює вибір, а не так, що поза її відомом хтось десь щось, і потім твориться неринкове середовище. А неринкове середовище спричиняє що? Спричиняє інші проблеми. Корупцію, тому що хтось хоче зайняти краще становище. Спричиняє оті відносини між владою і підприємцями, і громадянами. От тоді влада не зацікавлена, щоб були громади. Підприємці зацікавлені мати зв'язок безпосередньо з владою, а не з іншим партнером, громадою. І тому творяться оці речі, в тому числі і соціальні відповідальності, коли бізнес може робити те, що не хоче громада, так? Аж поки не доходить до якихось сутичок, от тоді вже починають братися за голову і що далі робити. Очевидно, що потрібно налагоджувати оці правила. І тоді будь-який суб'єкт
будь-який суб'єкт, чи це буде влада, держава, чи це буде бізнес, чи це буде громада, чи сім'я, чи домогосподарство, як би ми це не називали, зможе спокійно розробляти свою стратегію, зможе планувати своє життя, свою діяльність, в тому числі господарську діяльність. І таким чином ми будемо виховувати те, що потрібно саме для суспільства. Коли кожен громадянин, незалежно від своїх можливостей, буде ставати господарем. Як казав Уерта де Сото, португальський економіст, представник австрійської школи економіки, він стверджує, що в будь-якій сфері варто розвивати підприємництво, тобто спосіб пошуку нового. Навіть оцей приклад мати Терези з Калькутти, він виводить на поняття підприємництва. Людина, яка вишукує нову ідею, і під цю ідею вибудовуються ці ланцюжки інших, які починають довіряти. Вони бачать, що ця особа спрацьовує. І так і в бізнесі будь-якому є. Хтось бачить, що починає розвиватися даний сектор. І що? Інші бізнесмени намагаються до того сектора примкнути. Або ставати партнерами, або наслідувати. І так, звичайна річ повинна бути в кожній сфері. Тоді ми будемо мати ефективну економіку. Тобто, в тому числі і в системі державної влади. Тобто, державні послуги також потрібно надавати на відповідні оці підприємницькі складові. Це означає оцю особисту відповідальність. Те, про що говорилося, про зміну системи. Вона передбачає і правил гри системи, і людей. Тому що навіть візьміть от тих кандидатів в президенти. От, ну, майже немає свіжих. Ну, за винятком, скажімо, там, Богомолець, як політиків, так? Але ж не може таке бути, що от, коли йшлося про Верховну Раду, щоб представниками, депутатами за складом фаховим були особи, які за своїм складом не відповідають зрізу суспільства. Ми мали переважання кого? Бізнесменів. Зрозуміло, що бізнесмени не зможуть відстоювати соціальні позиції. Просто за своїм інтересом. Чомусь ми не мали практично лікарів, чомусь ми не мали практично вчителів. Пам'ятаєте, одна вчителька була колишня від Медведчука, яка там мала якісь там заслуги певні. Але це ж не є добре. Скільки в нас є відмінників освіти, наприклад? Де вони представлені у владі? Їх практично немає. Тобто ті ліфти не спрацьовують. Угу. От, ми мали дикі ситуації, і вона на сьогоднішній день не вирішена. Також це питання економіки щодо оплати праці. Особа закінчує вищий навчальний заклад, йде на перше робоче місце вчителем, вона отримує там скільки? До 2000 гривень. І та сама особа, яка без вищої освіти потрапила якось в Верховну Раду через закриті списки за рішенням конкретного керівника політичної організації чи партії, вона раптом отримує кільканадцять тисяч з того самого бюджету. Тому я кажу про ті однакові правила гри. Тоді буде економіка. Розумієте, не може праця та сама, за того самого рівня освіти, вартувати в 12 разів більше в тому самому бюджеті. Коли ми візьмемо приклад повоєнної Німеччини, то різниця в оплаті праці в бюджетній сфері становила 1 до 5. Пізніше вона досягла 1 до 7, 1 до 10, але це є засадою цього справедливого суспільства. А в нас ми маємо що? Коли маємо зарплати, згадали про суддів, судді Конституційного суду 80 з гаком тисяч і мінімальна зарплата тисячі. Як це можна узгодити? З того самого бюджету. Це звичайна річ, що це перекошує всю систему. Чи є можливо такі люди зараз в уряді, які можуть ось так реформувати ту економіку, реформувати систему, або ось було так, як ви про це говорите? Чи це дуже довготривалий процес? Я думаю, що тут варто дослухатися до думки грузинського президента Михайла Саакашвілі, який чітко сказав, що або реформи проводяться у перші тижні місяці, або вони не проводяться. Угу. І тут потрібна не просто політична воля. Я думаю, що в ряду, ну, хочеться сподіватися, тому що гарантувати, зрозуміла річ, ми не можемо за жодного з тих політиків, але хочеться сподіватися, що в них є політична воля, бажання змінити. Навіть заява президента перед виборами, що він бачить своє майбутнє після президентства депутатом Європарламенту, свідчить про багато що. Тобто людина наперед бачить свою мету. Що тут вона побуде на посаді, значить вона повинна щось показати, що вона зробила, переходить на іншу посаду. І це також один із засобів регулювання відносин в суспільстві. Тому що що ми маємо в депутатів? Часто густо ми маємо нерозуміння майбутнього.
не бажання майбутнього, не бачення майбутнього. Я пригадую депутата Зайця в приватній розмові у Львові, як він розказував, десь 2002 рік на ті вибори, як йшли. І коли запитали його, ну, пане Іване, а як то буде, як вас не оберуть? А я навіть не знаю, як я буду жити. Це вже деградація повна. Коли ми візьмемо приклад навіть політичних лідерів, так би мовити, сучасності, певних політичних партій, згадаємо їхню біографію, що вони робили, коли не були депутатами? Вони були безробітними. Чому? Бо безробітний депутат отримує 50% зарплати. Про яку справедливість ми можемо говорити? Власне. Якщо, повертаючись та до проблем економіки, підвищення цін, так? Зараз бачимо, що зростають тарифи на комунальні так. послуги, загалом на проїзд у Львові зріс тариф на продукти. З чим це зумовлено, власне? Які причини? Чи виправдані ті, ось це подорожчання? Тобто? Є два чинники. Є чинники, які об'єктивні, є чинники суб'єктивні. Об'єктивні чинники – це, зрозуміла річ, зміна курсу. І, відповідно, подорожчання, наприклад, енергоносіїв, які практично є складові будь-якої послуги і практично будь-якого товару. Але коли ми маємо зростання, наприклад, тарифів на 50%, то виникає просте запитання, а чи на 50% зросла оплата праці водіїв? Так, паливо зросло на 50%. Це ніби оправдано, так? Але в структурі тарифу не тільки паливо, є ще зарплата. А коли тариф зріс на 50% і зарплата не зросла на 50%, то що це? Це зрозуміла річ, що зріс прибуток в цьому тарифі, mm-hmm. так? А не просто всі витрати. І це також питання справедливості, так? Питання соціальної відповідальності. Чи в таких умовах можна було якось стабілізувати на нижчому рівні ці тарифи? Також питання. Тобто, наскільки хочуть підприємці співпрацювати зі суспільством. Про це і причини загалом подорожчання в Україні та загалом стан української економіки поговоримо після реклами.